Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому у студії Таїсія Головко. Далі дізнаємось, чого слід чекати 16 вересня. У давнину у цей день наші пращури слідкували за заходом сонця. Якщо ввечері він буде червоним, то морозів довго чекати не доведеться. У центральних областях буде доволі тепло. У середньому повітря прогріється до 26 градусів вище нуля. Максимальний показник зафіксують у Дніпрі – плюс 29. У всіх містах регіону чекають на ясність. Всюди буде сухо, тому можна влаштувати пікнік із близькими. Погода на заході буде майже також. У кількох містах прогнозують хмарність. Зокрема, у Львові, Рівному та Чернівцях ясний ранок чекає на мешканців Луцька та Тернополя. В Івано-Франківську прогнозують сонячну погоду. Небо над Ужгородом також буде чистим увесь день. У південних областях буде ясно, всюди у світлу пору доби світитиме сонце. Мешканцям жодного з населених пунктів не знадобляться парасолі. Найвищий температурний показник у регіоні становитиме 32 градуси із позначкою «плюс». Його зафіксують у Сімферополі. До 29 градусів вище нуля підніметься стовпчики термометрів у Донецьку. У Луганську температура буде також, у Харкові прогнозують плюс 24. Мешканцям цього міста слід чекати на невелику хмарність. Мінливу хмарність очікують на півночі, там температурні показники будуть нижчими, ніж на сході. Максимум 22 градуси тепла показуватимуть термометри у Житомирі. У Сумах та Чернігові прогнозують плюс 20. З неба над цими містами не впаде жодної краплини. Сухий день очікують у Києві, там стовпчики термометрів досягнуть позначки плюс 23. Вночі має бути прохолодно, 10 градусів із плюсом. Такою буде погода 16 вересня. За місячним календарем це сприятливий день для спілкування нових знайомств. Добре також вирушати у поїздки. На цьому все. З вами була Таїсія Головко. Бажаю вам натхненної роботи восени.